Сьогодні в Україні вшановують пам'ять кіборгів, українських воїнів, які 242 дні самовіддано боронили Донецький аеропорт. Кіборгами наших хлопців почали називати російські бойовики, що безуспішно штурмували летовище. Згодом легенда про незламність бійців розлетілася по всій країні. Попри те, що ДАП, українська армія, змушена була залишити, люди витримали, не витримав бетон. Наші кореспонденти поспілкувалися із бійцями-учасниками оборони Донецького летовища. Сили АТО продовжують утримувати позиції у Донецькому аеропорту. Донецький аеропорт на час перемир'я бойовики вчора рясно полили кров'ю наших бійців. Знову підірвали перекриття нового терміналу Донецького аеропорту. Уламки впали на кіборгів, багато поранених. 242 дні оборони, обстріли з артилерії, газові атаки і підриви. За боями в аеропорту стежив кожен українець. Звичайно, знали, що вже нас називають кіборгами. Навіть волонтери привозили шеврони кіборг. 26 травня українські бійці за підмогою вертольотів та штурмовиків блискуче відбили аеропорт. Він мав стати стратегічним об'єктом під час штурму самого Донецька. Та команди про наступ не було. Все літо, напевно, було таке більш тихо було. Бої відновилися восени. 28 вересня – одна з чорних дат. Тоді вже виснажену 93-ю бригаду мала змінити 79-ю. Туди зайшла 79-та бригада, і біля старого терміналу танк російський підбив два наших БТР. Загинули 9 українських хлопців. Це сталося на злітній смузі. Вона була найстрашнішою для всіх захисників Донецького аеропорту, каже Павло Чайка. У нього було дві ротації на летовище. Ця дорога життя, так як її називали по зльотці, поки заходили ми з пісок, ну, в БТРі, в принципі, ну, якщо потраплять з гранатомета чи ПТУРом, ну, все. Ігор на позивний «Бізон» добровільно возив бійцям провіант. Чому я це робив? Тому що я знав, що там хлопцям треба. Тому що без цього вони там і дня не перетрималися. Возили ночами, так більше шансів вижити. На точці сидів чоловік, на якого казали смертник був. Він фонариком показував, куди нам їхати. Згодом підписав контракт і тепер досі на передовій, як і Віталій. Ротації були по 10 днів, більше витримати було складно. Від багатьох спогадів досі моторошно. Перед нами вивезли двох пацанят, розірвало рапірою. І я носив покійного одного пацаненка берці. Тому що мої розповзлися. Ну а що мені робити було? Та Віталій вдячний, що вижив. Я вважаю, що значить, ми ще не все зробили на цій землі. Значить, ми для чого-то призначені, я вам чесно скажу. Найкривавіші бої припали на січень 2015-го. Анатолій Свирид вперше потрапив в Донецький аеропорт буквально в останні і найпекельніші дні. Заїхали якраз з 18 на 19 січня. От, і зранку почалася газова атака. Підрив. Три дні не спали і не їли. Потім бойовики остаточно підірвали новий термінал. Остаточний підрив був 20 січня. Всі поверхи висадили у повітря. Нас підняло, і потім ми із кучею бетону полетіли вниз, там метрів до 6. Як потім скажуть, люди витримали, не витримав бетон. Прийшов до тями, коли мені затікала кров в око, бо я висів головою вниз. Цілих людей були одиниці. Кого бачили, достали на гору. Частина вийшла, залишилися важко поранені. Анатолій Свирид вирішив іти на переговори до бойовиків. Я представився, хто я, да. Що така ситуація, я залишаю себе для хлопців. Вони сказали, да, твоїх хлопців рятуємо, тут же передали по радіостанції, обколоть обезболювальними, але поїдете до нас. Потрапив у полон, натомість врятував побратимів. Через кілька днів їх передали українцям. Через місяць його звільнили. Загалом, за офіційними даними, захищаючи Донецький аеропорт, загинули близько сотні військових. У мене дуже-дуже багато побратимів там загинуло. Пам'ять про подвиги хлопців, вона жива доти, доки ми її пам'ятаємо.